Наша оплаткова зустріч відбувається в особливому році молитви про нові покликання до священства та богопосвяченого життя. Ця велика потреба молитви випливає з турботи про майбутнє церкви, яка потребує для своєї праці людей, які повністю присвячують своє життя служінню Богові і які здатні позитивно відповісти на Його заклик. Виконання Божої волі – це основа і серце релігійного життя. Ми шануємо Бога настільки, наскільки ми Йому слухняні. А слухняність Богові вимагає тісної співпраці з Ним. Божа воля вписується в сімейні обов'язки, і вони виходять на перший план. Відразу після них йдуть професійні обов'язки. Наша праця має бути місцем свідчення про те, що ми належимо до Бога. Цього нас вчив сам Ісус. Цього навчає Ісая, який, будучи слухняним Богові, виконує завдання пророка. Того самого вчив нас святий Павло, який виконує завдання апостола, але ніколи не відмовляється від виконання ремесла, яке він здобув в молодості. Цього вчив нас також Йоанн Хреститель, який повний був приготувати народ на зустріч з Ісусом і вказати на Нього своїм учням. Пригадаймо наші професії та місця праці і поставмо собі питання. Наскільки ми там свідчимо про Ісуса? Люди, які бачать нас на роботі, повинні побачити в нас учнів Христа. Прагнення виконання волі Бога повинно нас освітлювати. Сучасний світ, який вважає професію насамперед джерелом заробітку, потребує нагадування про те, що віра і етика важливіші, ніж гроші, що гідність людини цінніша від рахунку в банку. Будучи лицарями Колумба, ми більше, ніж інші, зобов'язані турбуватися про церкву та про свідчення нашої віри перед іншими. Мусимо підходити до цього з усією відповідальністю, бо в наших руках не лише доля церкви, але й доля розповсюдження доброї новини про спасіння, якого потребує все створіння, що страждає від наслідків гріха і зла. Наслідків. Святий Каспер де Буфало, проповідник і місіонер в своїх евангелізаційних проповідях на ринках та вуличах міст, повторював, що у Христі ми збагачені всім, ми багаті у кожній сфері нашого життя. Христос – це скарб. Христос – це надія людства на краще майбутнє. Під впливом Євангелія не лише окремі злочинці змінювалися носів миру і добра, але і великі спільноти людей ступали на дорогу святості, живучи повчанням Божого Слова. Це відданість святого Кацпра Ісусові та вірність апостольству принесли плід у вигляді надзвичайних знаків, які довели, що Ісус діє через Нього, а люди Його проповідування – назвали великим духовним змерлитрусом. Тому подумаймо, чи наш час –
Це добрий час для духовного смертрусу. Не як революція, яка, щоб збудувати щось нове, мусить знищити старе, але як відновлення того, що було знищене, викривлене і погано зрозуміле. Та будьмо свідомі того, що для відновлення обличчя землі потрібне не лише запал і прагнення, але і Божа благодать у таїнствах, через які спливає відпущення гріхів та жива присутність Бога при святому таїнстві поживі на життя вічне. Тому і потребуємо священників, бо саме їм Ісус передав владу уділення таїнств і їх посилає, щоб вони йшли і проголошували Христа. Через те я прошу вас про таку турботу про церкву, яка потребує людей, здатних присвятити своє життя Богові і Його справам. У нас велика мета, але сподіваюся, що наша молитва з вірою стане доброю дорогою турботи про майбутнє церкви і відкриє умисли багатьох молодих людей на Боже покликання. Мої дорогі, оплаткова зустріч – це добра нагода подякувати вам за активну участь в щоденному житті ваших парафіальних спільнот і всієї церкви в Україні. Те, що ви робите, бачать інші люди, тому і нові члени приєднуються до лицарів Колумба. Тому тепер я особливо вітаю вас, нові лицарі, і бажаю, щоб ви добре виконали своє лицарське покликання. Приймаємо благословіння з руки Божого Дитяти, щоб бути людьми доброї волі, які, слідуючи за Ісусом, виконують своє служіння згідно з Його святою волею. Адже лише Бог є для нас показником віри, правди та справедливості. У ньому ми здатні стати спадкоємцями слів. Хто охреститься і увірує, той буде спасений. Мої дорогі, на початку нового року хочемо тепер визнати нашого Христа як нашого царя, володаря,